Вітаю. Щось навесні в мене зовсім немає ніяких планів. Тож, як побачила, що у Оленочки Боганової знову проєкт новий, їй треба з чимось стартувати. Думала, гадала. Ну, треба ж долучатися. Як я можу не долучитися? І ось що я придумала. Вигадала. Ось у мене такий светрик собачий. І давно хотіла зробити щось типу лапапейси, тільки собачі. Ось за основу в мене буде синя нитка. Хотіла ось такий з зеленим, жовтим. А потім зрозуміла, що в мене є ось такий білий, смаліновим, і в мене є ось такий трошки з прозрачною паєткою, там кашемирчиком. Ось паєтка трохи блищить. І буде ось так чудно гармонувати. Чи гармонірувати. Ну, коротше, мені сподобалося. І хочу все це поєднати. Вже ось такий візерунок, щось я там намалювала. Якийсь з голови, скажімо так. Так що, ось такі плани. Ще не закінчила визволене спиць, а вже в новий проєкт. Ну, якось так. Якась я неорганізована навесні зовсім. Вже навіть ось так прив'язок маленький зробила. Гармонірую воно з цією ниткою, але ні. Я буду з білою. Воно якось. Але ще можу передумати. Так що дивитися, що буде далі. Зроблю, не зроблю. Це ж таке діло. Ніхто не знає, як буде далі. Дякую за увагу. А ще в моїх стартах буде флорентійське саше. Ще я не обрала, який аромат буде, яка форма. У мене є багато. І скільки я буду робити. Одне, якось я ніколи не роблю. І ось, ну, і практично наверняка це буде лавандове, щоб це спокійливе було. Трошки в наш час це дуже треба. І ще, ну, це вже аромати в мене не тільки ці. Ще чайне дерево в мене є. Що в мене ще є? Ой, не пам'ятаю. Ну, що це не всі аромати. Так що, що лавандове одно буде, то це точно, а які ще буду, не знаю. Тож, як зроблю, обов'язково покажу. Дякую за увагу.